Доброго вечора, в ефірі новини. Підбуваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. 22 обстріли влаштували минулої доби російські найманці на сході країни. При цьому на окремих ділянках активно били з великокаліберних гармат і мінометів. Маємо одного пораненого. Український боєць підірвався на вибуховому пристрої в районі Новотроїцького. Майже сотню мін бойовики випустили по наших захисниках в районі Луганського. Вогневі удари з гранатометів, мінометів та зеніток ворог здійснив у Кримському, Травневому, Старогнатівці і на околицях Донецька. Проти українських опорних пунктів у Приазов'ї російські окупанти активно застосовували великий калібр. Три розриви артилерійських снарядів калібром 152 мм зафіксовано поблизу наших опорних пунктів в районі Водяного. Двічі противник проводив обстріли з мінометів калібром 120 мм по оборонцях Павлополя, загалом випустивши 15 мін. Ще 10 розривів 120-х мін зафіксовано поблизу наших позицій в районі Широкінова. Перетворити лінію зіткнення на Донбасі на фактично новий кордон хоче Кремль. Про це заявив представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма, коментуючи нещодавню зустріч помічника Путіна Суркова зі спеціальним представником США по Україні Волкером. Нагадаю, розмова закінчилася нічим. Москва не пристала на більшість миротворчих пропозицій Вашингтона. Леонід Кучма вважає, що саме позиція Кремля унеможливлює досягнення миру на Донбасі. А те, що пропонує Росія на лінії зіткнення, скажіть, будь ласка, це зробити новий кордон з Україною. І зробити дійсно щось на зразок Придністров'я, знову заморожений один із конфліктів, але це буде набагато гірше, ніж Придністров'я. Бо Придністров'я немає кордону з Росією, а тут 420 кілометрів кордону, який ми не контролюємо взагалі. Тим часом російські окупанти анонсували зведення паркану на межі з анексованим Кримом. Стіну 50 кілометрів вартістю у 3,5 мільйони доларів обіцяють збудувати до літа наступного року, так повідомили в ФСБ РФ. Окупаційна влада твердить, що загорожа необхідна для безпеки кримчан. У цьому контексті варто нагадати про проєкт резолюції про стан справ людини в Автономній Республіці Крим, нещодавно підтриманий Генасамблеєю ООН. Документ засуджує свавілля російських силовиків на півострові, дискримінацію кримських татар та українців, а також примусове переведення громадян України в російське громадянство. Важливий крок до зведення меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні. Сьогодні Мінкультури, компанія «Хозбаклемхаус» та фонд «Порошенка» підписали меморандум про співпрацю задля створення Музею Революції Гідності. Президент вручив міністру культури Євгену Нищуку чек на 3 мільйони гривень і закликав благодійників робити внески у цей важливий проект. Для мене і для всієї нашої команди, і для всієї України надзвичайно важливо, щоб пам'ять про Революцію Гідності і пам'ять про Небесну Сотню назавжди була збережена. Щоб на прикладі Героїв Небесної Сотні виховувалося покоління українських патріотів. Оборонний бюджет, у якому закладено 350 мільйонів доларів на допомогу Україні, ухвалив Сенат Сполучених Штатів. Про це у Фейсбук повідомило українське посольство у США. Акт дозволяє надати Україні летальне озброєння оборонного характеру, зокрема радіолокаційні засоби протиповітряної оборони та надводного спостереження, військово-морські протимінні засоби, кораблі прибережної дії та берегової охорони. Також документ передбачає фінансування реабілітації поранених українських військовослужбовців та підготовку українських медиків. Від отримання допомоги Україну відділяє лише один підпис – президента Трампа. Кореспондента українського радіо Павла Шаройка затримали в Мінську ще 25 жовтня. Про це в ефірі українського радіо повідомила дружина журналіста. Тоді ж у квартирі родини у Мінську білоруські правоохоронці провели обшук. Павлу закидають шпигунство. У жодному з білоруських диппредставництв ситуацію наразі ніяк не коментують. А вітчизняне МЗС зараз з'ясовує усі обставини затримання. Я не можу з ним зв'язатись, крім писем. Только переписываемся по почте. Вообще никакой информации, мне ничего не говорят, только подозрения в шпионаже непонятном.
Міністерство закордонних справ України відомо про затримання в Білорусі громадянина України. І в зв'язку з його затриманням МЗС вживає заходів у справі захисту його прав. За останні кілька місяців це вже друге затримання нашого громадянина у братній Білорусі. Нагадаю, наприкінці серпня в Гомелі невідомі викрали 19-річного Павла Гриба та за вказівкою ФСБ перевезли до Росії. Там його звинувачують у тероризмі. Хлопець перебуває у Краснодарському СІЗО. Свою причетність до цього викрадення Білорусь і досі не визнає. Кримінальне провадження проти директора НАБУ Артема Ситника відкрила Генеральна прокуратура. Високопосадовцю закидають розголошення державної таємниці. Йдеться про дані з листування та телефонних розмов фігурантів резонансних справ. Водночас в інтернеті шириться аудіозапис, де людина з голосом, схожим на голос Ситника, розповідає журналістам деталі деяких гучних справ. Генеральний прокурор чекає на висновки експертів. У нас немає провадження проти Ситника. Зареєстроване провадження по факту розголошення, ймовірного розголошення таємних документів. Якщо підтвердиться, що цей документ мав статус секретності, якщо підтвердиться, що це робила посадова особа правоохоронного органу, звичайно, в неї будуть проблеми із законом. Але поки все це лише припущення. У НАБУ офіційно ситуацію не коментували, але й собі відкрили провадження на генпрокурора щодо можливого незаконного збагачення Юрія Луценка. Справа порушена за зверненням колишнього заступника очільника ГПУ Рената Кузьміна. Ну, а тим часом і до НАБУ, і до ГПУ одночасно звернувся нардеп Сергій Каплін. Він вимагає перевірити факти, що можуть свідчити про корумпованість заступника начальника головного слідчого управління Нацполіції Дмитра Бута. Останнього запідозрили у кришуванні конвертаційних центрів. Принаймні, така інформація днями з'явилася в ЗМІ. Ми вивчили дуже уважно заяву відомого журналіста Бойка, який розповідає про причетність Бута до роботи на попередню владу, на Януковича, на Захарченка, на Арбузова, Клименка. Сьогодні ця людина працює в системі правоохоронних органів, бере безпосередню участь в розробці і впровадженні, реалізації обнальних схем. Ідемо далі. Оптимізація, мінімізація. Національний банк хоче припинити карбування дрібних монет. Йдеться про номінали 1, 2, 5 та 25 копійок. За даними регулятора, ці монети залишаться в обігу, а на такий крок пішли тому, що ці копійки майже не відіграють ролі у розрахунках населення за товари і послуги. Також у фінустанові анонсували новий дизайн гривні. Зараз працюють над купюрами 100 і 500. Коли саме українці побачать нові сотки та п'ятисотки, Нацбанку не уточнили. Проблем під час нинішнього опалювального сезону в Україні не буде. Запасів енергоресурсів в країні достатньо, у тому числі газових, так запевнив прем'єр Володимир Гройсман під час години запитань до уряду у парламенті. Ну а якщо виникнуть складнощі з регулятором, уряд реагуватиме оперативно, пообіцяв глава уряду. Коли ж знадобляться законодавчі зміни, урядовці звернуться по допомогу до депутатів. Я вже звик, і наша команда звикла працювати в форс-мажорних обставинах і в екстремальних ситуаціях. І хочу запевнити всіх українців, що ми пройдемо абсолютно нормально цю зиму. Країна готова, запаси енергоресурсів на належному рівні, в тому числі природного газу. На продовження комунальної тематики. Кілька років без питної води. В селищі міського типу Брусилів на Житомирщині з крана тече смердюча рідина, яка одразу жовтіє. Хто може, робить власні свердловини, а хто не може, користується гидотою з-під крана. Чому проблему не можуть вирішити, розбиралася Магда Кривов'яз. З першого погляду з крана тече звичайна чиста вода. Спробуємо її нагріти. Колір змінюється на очах. Ось такою жовтою водою майже 200 жителів Брусилєва змушені користуватися щодня. Однак ані пити, ані готувати на ній і навіть прати нею неможливо. Що буде, якщо прати у такій воді, на одежинці своєї онуки демонструє Марія Сергіївна. Моїй онучці год і 2 місяці. Після того, як ми попрали її речі, вони набули отакого вигляду. Більшість цих людей – переселенці з Чорнобильської зони. Тікали від радіації, а тепер, кажуть, рятуються від брудної води. Хто має можливість, возить чисту з інших селищ. Решта змушені користуватися тим, що є.
вона красна. Не то, що вона ржава, а вона вже ржава і ще раз ржава. І на піцу здохнути так вже й буде. Ось я грію воду. Оце. Оце така кружка. Така ситуація тут вже кілька років. Місцеві кажуть, труби заржавіли. І хоча люди вже зверталися до різних інстанцій, нормальна вода з крану так і не пішла. Організація, яка відповідає за якість води. Вони написали, що вода питна не відповідає нормам, не по вмісту заліза. А звинувачують в усьому працівників місцевого комунального підприємства. Мовляв, ті ніяк не замінять труби, хоча гроші на це є. Однак директор КП каже, кошти на ремонт уперше за майже 30 років виділили лише у жовтні. Тож до роботи взялися, встановили фільтри. Утім, говорить, люди частково самі винні у тому, що вода брудна. Роботи проводяться кожен день, без субот, без вихідних. Міняється запірна арматура. Всі вставки між запірною арматурою. Але крім цього, місцеве населення має таке свойство все сміття туди скидати. Вначалі, щоб це зробити, то ще займаємося чисткою смітників. Ремонт і справді триває, однак саму заміну труб ми не застали. Міняю старі задвіжки на нове, щоб бутеї погано закривають, щоб ті ще робили. Частина місцевих мешканців уже відмовилась від водопостачання і поробили собі свердловини. Решта, якщо ситуація не зміниться, планують зробити те саме. А це може негативно вплинути на роботу КП. Я думаю, не розвалиться, його не буде. І ке тому, хай ще год, два, три прийде, його не буде существувати. В комунальному підприємстві ж обіцяють, ремонтні роботи завершать за місяць. Тоді і дізнаємось, чи змінилась ситуація. Магда Краєв'яз, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Наталія Королевська разом із багатодітними матерями подала колективне звернення до уряду та депутатів. Нардеп вимагає не різати в бюджеті на наступний рік видатки на забезпечення багатодітних родин, притулків родинного типу та інші пільги. У них забрали більшість державної допомоги, які раніше хоч немножко, але підтримували дітей і матерів в нашій країні. Сегодня мамы всей страны обращаются к власти с тем, чтобы в проекте бюджета на 2018 год социальную поддержку детей. На заняття під шафе у Запоріжжі патрульних поліцейських викликали на допомогу вчителям. В одному з навчальних закладів учні ледве не зірвали навчальний процес, з'явившись у нетверезому стані. Чи вдалося спільними зусиллями перевиховувати підлітків, розкажуть наші кореспонденти. Ой, бля, клас. Ребята, вам весело. Це відео з камер спостереження патрульних. На ньому добре видно зневажливе ставлення підлітків як до вчителів, так і до правоохоронців. Саме така поведінка молоді і змусила викладачів звернутися до них по допомогу. Самотужки впоратися із захмелілими учнями не змогли. Вони постійно зривають дисципліну, вони використовують на уроках ненормативну лексику, вони прогулюють. І тому, нам прийшлося привлечь к порядку таким образом. Того дня компанія з трьох дівчат та двох хлопців хильнула вина. Кажуть, за рогом училища. Постоявши на вулиці, молоді люди замерзли і повернулись на пари. Та було вже не до навчання, кажуть вихователі. За перебування неповнолітніх у навчальному закладі в стані алкогольного сп'яніння, копи склали на них адмінпротоколи. Також на 15-річного, там знаходився 15-річний хлопець, на місце викликали його батьків, а саме маму. На маму склали постанову за недбале ставлення до своїх саме батьківських обов'язків. Сьогодні у Міжнародний день студента порушники спокою училища разом з усією групою ретельно прибирають територію. Кажуть, покарані. Обирати не можна тепер, їм ті, які наказані були. Та чи вплинув цей виховний процес на підлітків, педагоги не впевнені. Вони, розумієте, вони як ходили, так і ходять. Як вони улыбались, так вони і улыбаються, скажімо так. Ні, пити не п'ють. У патрульній поліції пояснюють, виклик до п'яних учнів отриманий вперше. Та якщо будуть нові випадки пияцтва, виховувати будуть вже не підлітків, а батьків. Гривнею. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. У Харкові продовжують розслідувати смертельне ДТП, яке сталося 18 жовтня. Тоді, пізно ввечері, в центрі міста зіштовхнулися два позашляховики. За кермом одного перебувала студентка Олена Зайцева. Після зіткнення її автівка полетіла у людей, які стояли на тротуарі. П'ятеро загинули на місці, одна дівчина померла в лікарні пізніше. Ще троє постраждалих досі лікуються амбулаторно. В організмі Олени Зайцевої знайшли опіати. Вона в СІЗО, заарештований водій другої.
автівки – це Геннадій Дронов. І з ним слідчі напередодні відтворили події трагічного вечора. Пізно увечері на перехресті, де місяць тому сталася жахлива аварія, перекритий рух. На дорозі одна навпроти одної дві автівки. Такі самі – Volkswagen та Lexus. Жінка, яка 18 жовтня була у салоні Volkswagen, ходить разом зі слідчими. Намагається згадати і точно відтворити позицію авто до зіткнення. Сідає в машину та тихо рушає до середини перехрестя. Розповідати ж будь-що про той вечір журналістам дівчина відмовляється. Сильно пострадала. Я не хочу нічого говорити. Вислухавши свідків, з автозаку виводять водія «Фольксвагена» Геннадія Дронова. У кайданках на довгому ланцюзі він іде на місце трагедії. Поруч квіти, там, де загинули люди. Дронов показує, як саме рушив від світлофора. Я зараз все об'яснив, що я пам'ятаю, якщо я зрозумів, я показав, що у мене ж травма голови. Після відмови суду випустити його із СІЗО під домашній арешт обіцяє оголосити сухе голодування. Требування. Требування справедливості, ребята. Ну, при каких условиях прекратите? Когда справедливо все рассмотрим. Вы свидетели, вы все видели. Есть видео, есть куча людей, есть свидетели. Вичерпавши всі можливості оскаржити арешт Дронова в українських судах, його захисник каже, звертатиметься до європейських інстанцій. Є певні сумніви в тій підозрі, яка повідомлена Дронову. Спростувань від прокуратури ми не почули. Тому, звісно, не очікували такого рішення. Слідчі розповідають, після 5 експериментів відтворень багато що стало зрозуміло. Дуже багато експертиз. Об'єм роботи великий, але слідство буде закінчено в кратчайші сроки. Уже за 2 тижні справу планують передати до суду. Там і буде винесено вердикт винним у смерті 6 людей. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків. Уже майже 1,5 сотні дітей занедужали в результаті спалаху кору на Буковині. Хворі переважно школярі. Спершу хвороба зачепила гірські райони, а згодом поширилася по всіх райцентрах. Медики кажуть, основна причина – відмова батьків від щеплень, часто через релігійні переконання. Зараз малеча в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні, частину лікують удома. Фахівців котре переконують не нехтувати вакцинацією, адже хворобі легше запобігти, ніж потім її лікувати. Це велика кількість дітей, тому що діти контактують з батьками, хворіють і дорослі люди, хворіють і більш старшого віку люди. Висока контагіозність даного захворювання, це не треба боятися вакцинації. Ускладнень щеплення майже немає. Вакцина хороша, вакцини є в достатній кількості в області. Треба щеплюватися. І загалом цього тижня по всій Україні на кір діти захворіли у кількох областях. У селищі Кушугум на Запоріжжі довелося навіть закрити школу. Там кір підхопили 16 учнів 1-го класу та вчителька. Напередодні з таким же діагнозом до лікарні доправили ще 2 першокласників. За останні 2 місяці найбільше випадків захворювання зафіксовано в Івано-Франківській області. Там злягли понад 800 людей, більшість – діти, а на Одещині інфіковані 30 представників релігійної громади. Нелегальний цех з оброблення бурштину виявили правоохоронці на Рівненщині. Готові прикраси із сонячного каменю ділки експортували до Туреччини, Китаю та Таїланду. Виробниче приміщення, в якому працювали 5 жінок із Рівного, орендував громадянин Туреччини. Під час обшуків поліцейські вилучили майже 150 кіло каменю сирцю та більше 200 готових виробів. Правоохоронці з'ясовують, звідки саме надходив бурштин. Далі повідомлення з-за кордону. Президент Зімбабве Роберт Мугабе вперше з'явився на публіці після військового перевороту та домашнього арешту. Глава держави відвідав церемонію випуску університету у столиці Хараре. Очевидно, поява Мугабе на людях – це результат переговорів із військовими, які 15 листопада взяли під контроль президентську резиденцію та телецентр у столиці. Військове втручання було спровоковане рішенням Мугабе відправити у відставку віце-президента Мнангагву та призначити на його місце свою дружину. Сам 93-річний глава держави у відставку йти відмовляється. Ну, а тим часом в країні починають формувати перехідний уряд. За даними місцевих ЗМІ, цим займеться колишній віце-президент країни Емерсон Мнангагва. Уряд, до складу якого увійдуть опозиціонери, керуватиме країною 5 років.
Міністерство закордонних справ рекомендує українцям утриматися від поїздок до Зімбабве. Ну а тим, хто вже перебуває у столиці Зімбабве, Хараре, йдеться в повідомленні зовнішньополітичного відомства, радять максимально обмежити пересування по місту, а також стежити за новинами у місцевих та міжнародних ЗМІ. Росія нарощує військову присутність в Арктиці. Про це заявив в інтерв'ю німецькому виданню Die Welt генсек НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Москва активно відкриває законсервовані військові бази часів СРСР, розміщує нове озброєння і радари, а також вводить в експлуатацію новий флот криголамів. Під час навчань «Захід-2017» російські вояки тренувалися у тому числі в арктичних регіонах. Раніше Міноборони РФ заявило про відновлення полярних аеродромів та про добудову військових містечок на крайній півночі. Ну, а крім того, в Кремлі заявили про намір розгорнути там дві нові зенітні ракетні системи С-400 «Тріумф». І про інші події дивіться далі в нашому огляді. Північна Корея взялася за будівництво першого підводного човна з балістичними ракетами. Активність на суднобудівній корабельні у місті Сінпо зафіксували супутники, повідомляє американсько-південно-корейський ресурс 38 North. На опублікованих знімках видно об'єкти, схожі на секції корпуса підводного човна. Експерти припускають, що супутники зафіксували спорудження субмарини нового класу, здатної нести балістичні ракети. Поки що жоден з понад сотні підводних човнів флоту КНДР не має такої комплектації. У Великій Британії розслідують втручання Росії у референдум щодо Брекзиту. Це питання вивчають виборча комісія королівства та спеціальна парламентська комісія. Розслідування почали після нових досліджень, які свідчать про можливий вплив Кремля на формування думки британських виборців перед голосуванням. Достеменно відомо, що за два дні до референдуму зареєстрованих у Росії акаунтів у Твіттері було опубліковано майже 45 тисяч повідомлень на цю тему, переважно проти членства Великої Британії в ЄС. А вже наступного дня після голосування більшість цих акаунтів припинили активність. Державний департамент США попереджає американців про можливі теракти в Європі. Повідомлення адресоване туристам, які збираються на зимові свята до Старого світу. Відомство закликає мандрівників бути обережними під час святкових заходів і фестивалів, а також у людних місцях, на площах, ярмарках та у торговельних центрах. Застереження пов'язане з нещодавніми терористичними нападами в різних країнах ЄС. Воно діє до 31 січня 2018-го. У Франції поліція викрила членів угруповання «Злодії в законі». Правоохоронці затримали в Парижі 35 підозрюваних. Більшість з них мають громадянство Грузії. Їм інкримінують незаконну торгівлю, пограбування та шантажі. Розслідування вів департамент паризької поліції з боротьби з організованою злочинністю у співпраці з посольством Грузії у Франції, Європолом та Інтерполом. Обшуки також проводили в Іспанії, Італії та Португалії. Серед вилученого 70 тисяч євро, пістолети та машини. За даними ЗМІ, угруповання злодіїв.